Привіт, це наш перший урок з брейкдансу. Я зараз вам покажу деякі функціональні рухи, рухи на фізичну підготовку, а також проведу розминку. Слідкуйте уважно, повторюйте за мною по декілька повторювань, 8-16 повторювань на кожну правку. Перша вправа – це нахил головою вперед-назад. Вліво, вправо. Кругові оберти. В іншу сторону. Руки вверх, тягнемо донизу. Так само тримаємо 8-16 секунд. Голову назад. Праву сторону. Ліву. Махи руками вперед. Назад. Тягнемо праву руку. Заводу. Ліву руку. Зап'ястя. Іншу сторону. Руки на пояс, розминаємо таз. Так само 8 повторно або 16, залежно від самопочуття. Ліво вправо, витягнути руку. Ноги разом, розминаємо коліна. В іншу сторону. Права нога, розминаємо стопу. Інша нога. Розминку закінчено, приступаємо до функціональних вправ. Перша вправа – це павучок вперед і назад. Таку вправу потрібно повторити протягом 30-60 секунд. Наступна вправа – ходьба в пресі. Так само протягом 30-60 секунд, вперед, назад. Наступна вправа – собачка. Та сама система. Рухаємось вперед, назад, протягом 30-60 секунд. І остання вправа – мавпочка та сама система. І назад. З функціональними вправами закінчено. Останній наш етап – це фізична підготовка.
Ми попрацюємо над планкою, віджиманням, присіданням та пресом. Зараз я швиденько продемонструю кожну вправу. Вправи так само треба повторювати протягом 30-60 секунд в залежності від вашої фізичної підготовки. Окей. Перша вправа – це звичайна планка. В цьому положенні потрібно простояти 30-60 секунд. Так. Наступна вправа – планка на ліктях. Так само потрібно потримати 30-60 секунд. Добре. І наступна вправа – це перехід з верхньої на нижню. Так само 30-60 секунд в залежності від вашої підготовки. Окей. І остання вправа на руки – це віджимання. Звичайне віджимання. Повторюємо від 10 до 20 разів. Добре. Далі ми переходимо на ноги. На ноги вправи стандартні, прості. Перша вправа – це присідання. Десять-двадцять разів, в залежності від вашої підготовки. Наступна вправа – повільні присідання. Присідаємо протягом 10 секунд, одне присідання. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І піднімаємося так само. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Таких повторювань також потрібно зробити 10-20 разів в залежності від вашої підготовки. Остання вправа на ноги – це статичне тримання на півприсіді. Продемонструю. Тримаємо 30-60 секунд в залежності від вашої фізичної підготовки. Спина рівна, ноги на половину вигнуті. І останній етап – прес. На прес так само декілька вправ. Перша вправа – це підйом ніг і рук одночасно. Раз, два. Вправу потрібно повторювати 15-30 разів. Добре. І остання вправа на прес. Це звичайне тримання ніг вверху. Потрібно тримати від 1 до хвилини, тобто 30-60 секунд. Можна ускладнювати за допомогою махи в сторони або вверх-вниз. По можливості, хто може, пробує тримати кутик так само 10-20. Так. На цьому наш урок закінчений. Цю розмірку буде потрібно повторювати перед кожним наступним нашим уроком. Не забувайтесь, розминайтесь, все буде окей. Peace.